Привітаю всіх, хто дивиться Карловське міське телебачення. До вашої уваги телевізійні новини Карлова в студії Катерина Арсеній. Дев'ятого жовтня Калуш відвідав керівник виборчого штабу блоку Петра Порошенка на Прикарпатті Анатолій Матвієнко. У нашому місці політик зустрівся із представниками малого і середнього бізнесу. Деталі дивіться після випуску телевізійних новин Калуша. Дев'ятого жовтня мало б виповнитися 31 рік герою Небесної Сотні калушанину Ігорю Дмитрому. Цього дня біля стелебудинку, де пройшло дитинство Ігоря Калушани, вшанували його світлу пам'ять покладанням квітів та молитвою. Ігор Федорович Дмитрів народився 9 жовтня 1983 року у місті Калуші. Закінчив загальноосвітню школу номер 10, Прикарпатський університет імені Василя Стефаника та Національну Одеську юридичну академію. Самотужки збудував будинок у селі Копанки, де й мріяв створити сім'ю, жити в мирі та злагоді. Та не судилося. Ігор потрапив у пекло Революції Гідності. 20 лютого цього року на вулиці Інститутській від 4 вогнепальних поранень, які пошкодили легеню, нирку та аорту, Ігор помер. За словами його побратимів, він мав загострене відчуття справедливості та прагнув змінити країну на краще. 25 лютого 2014 року Ігорю Дмитрєву було присвоєно звання «Почесний громадянин міста Калуша» посмертно. 17 квітня цього року у Калуші на будинку, де народився та виріс Ігор Дмитрів, було відкрито меморіальну дошку. Залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Шановні телеглядачі, після вечірнього випуску новин дивіться фільм, присвячений пам'яті Ігоря Дмитрєва, створений творчою групою Калуського міського телебачення. Засідання міської комісії з техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій відбулося у середу 8 жовтня. Комісія розглянула загалом 9 питань, що стосуються функціонування системи цивільного захисту мешканців Калуша. Про стан готовності органів місцевого самоврядування та системи цивільного захисту населення до роботи в умовах загрози миру та подолання наслідків терактів члени комісії говорили у закритому режимі. Окрім того, розглянули питання про стан пожежної безпеки на потенційно небезпечних об'єктах у закладах медицини і культури. Про ситуацію на полігоні захоронення гексахлорбензолу доповів начальник управління з питань надзвичайних ситуацій Калуської міської ради Ігор Головачук під час розгляду відповідь. З полігону вивезена кількість, я зараз скажу, 29 429 тонн, це з полігону, плюс 3 990 тисяч тонн з внутрішнього кар'єрного поля. Всього кількість вивезеного 33 490 тонн. І сума була, яка виділена для вивезення цієї кількості, більше 1 мільярда. Мільярд там 439 мільйонів, ну і більше. Майже рані мільярди, так? Так. Ну, за висновками Інституту геохімії, які вели науковий супровід, в принципі,
полігон очищений від гексахлорбензолу. На сьогоднішній день там є певні проблеми, тому що на місцях, де був виділений гексахлорбензол, роботи проводилися зимою, і там утворилося просідання ґрунту, яке ці просідання заповнені водою. Тому Кауська міська рада зверталася до замовника, яким була наша обласна рада. Це був департамент будівництва. Державна адміністрація, перепрошую. Так, це департамент будівництва житло-комунального господарства, містобудування та архітектури. Це вони були основними замовниками проведення робіт. Щоб вони звернулися до виконавців робіт з метою завершити там ці всі роботи по рекультивації, по залісненню, ну і приведення до відповідного стану даний полігон. Водночас заступник міського голови, голова комісії Ігор Матвійчук вважає, що у зв'язку із припиненням виділення коштів на цей об'єкт інтерес до нього згасає і складається враження, що його просто хочуть перекинути на плечі міста. Тим паче, що всі висновки експертів не стверджують конкретно, що полігон є очищений від гексахлорбензолу. Зупинилися і на питанні безпеки користування газом. Із 15 вересня по 15 жовтня на Калущині триває місячник безпечного користування газом. Відтак відбулося 46 лекцій у навчальних закладах на цю тему. 98% нещасних випадків, пов'язаних із газом, відбувається через несправність димовентиляційних каналів. У багатоквартирних будинках відповідні роботи виконують спеціальні фірми. Значно більша проблема у приватному секторі. Крім того, калушани часто не допускають у квартири газовиків для проведення планових профілактичних робіт. Суттєвою проблемою є також самовільне підключення газових пристроїв, яких від початку року вже виявили 600. Іншим пунктом розглянули стан водопровідної системи міста і якість питної води. У нас є тільки дані державного соціально-гігієнічного моніторингу. І якщо порівняти за 9 місяців, то за 8 місяців, верніше, то картина у нас виглядає наступною чином. За мікробіологічними показниками 4,3% досліджених проб води не відповідають гігієнічним нормативам через підвищене мікробне забруднення. При середньообласному показнику цьогорічному 1,9. Тобто ми перевищуємо обласний показник у 2 рази. І за санітарно-хімічними показниками у нас 6,4% досліджених проб не відповідає існуючим вимогам за органолептичними показниками через підвищену мутність. При середньообласному показнику за 8 місяців 5,9%. Ну, якщо з санітарно-хімічними органолептичними показниками картина зрозуміла, це практично всю нам картину дали травневі показники, коли в 20-х числах травня ми мали ситуацію нестандартну і реєструвалася мутність води 14,178 мг на дециметр кубічний при нормі у паводковий період 2, тобто перевищення йшло у 7-39 разів, то тут ситуація, в принципі, ну, попливала на загальну картину за 8 місяців саме травневі події, бо в цілому за органолептичними хімічними показниками вода, за винятком паводкового періоду, вода абсолютно відповідає існуючим державним санітарним нормам і правилам. Крім того, на комісії повідомили про стан захисних споруд. Із 29 таких об'єктів у місті перевірили тільки 22, із яких готові 7, не готові 12, відносно готові 2. Із усіх питань порядку денного комісія виносила рішення про заходи із усунення недоліків. Упродовж 2 днів, 8 та 9 жовтня, на стадіоні «Хімік» тривав міський етап всеукраїнських спортивних ігор «Старти надій». Змагалися найкращі легкоатлети з-поміж 7-класників загальноосвітніх навчальних закладів міста. З метою підвищення рівня спортивної і фізкультурно-оздоровчої роботи у загальноосвітніх навчальних закладах, залучення дітей до систематичних занять фізичною культурою і спортом, 8 та 9 жовтня на стадіоні «Хімік» тривав міський етап всеукраїнських дитячих спортивних ігор «Старти надій». Змагалися найкращі легкоатлети з-поміж 7-класників загальноосвітніх навчальних закладів міста. Для юних талантів ігри стали відповідальним випробуванням спортивної майстерності, сили волі і духу.
важливою сходинкою на шляху до успіху. Учасники змагалися у бігу на 60 метрів, естафетному бігу 8 по 50 метрів, стрибках у довжину з розбігу, метанні м'яча, підніманні тулуба в сід та бігу на 400 і 500 метрів. У попередні роки, виступаючи на обласних етапах ігор, представники калузьких шкіл демонстрували хороші результати в бігових дисциплінах і у плаванні. І традиційно невдало виступали у стрибках в довжину з розбігу. Через банальну відсутність на шкільних спортмайданчиках звичайних ям із піском, школярам просто ніде було тренуватися. Саме через стрибки у довжину минулорічний переможець міського етапу, команда спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 2, на змаганнях в області посіла третє місце, пропустивши поперед себе івано-франківців та коломиян. Програли тому, що ми ніколи в наших школах в калузьких не стрибаємо стрибок довжину з розбігу. Наші школи не пристосовані для піска. Жодна школа. Зараз вже маємо 6-та школа, 2-га школа. Ми собі вже придбали стрибкові ями. І в нас вже тепер, я думаю, що буде набагато краще. Стрибок в довжину з розбігу розвивається. Так, в загальному ми завжди стрибали стрибок. Дуже гарно Калуш виступає на бігових видах, тобто на бігах 60 метрів, 800 метрів, кілометр. На плаванні дуже гарно виступає Калуш. В минулому році ми з бігів, з плавання, ми мали перше місце в області, де поступилися, я говорю, стрибкам у довжину тільки. І за те ми посіли третє місце. Цього разу найспритнішими у бігу на 60 метрів та легкоатлетичній естафеті, де місця визначалися за найменшим часом, були учні загальноосвітніх шкіл номер 1, 2 і 4. Переможцями в стрибках у довжину з розбігу стали команди 1, 3 та 4 шкіл. У метанні м'яча на дальність сильнішими були юні спортсмени навчально-виховного комплексу загальноосвітня школа номер 10 ліцей 6 і 3 шкіл. Піднімання тулуба в сід, лежачи на підлозі, за одну хвилину визначалися за сумою 12 кращих результатів. Вправнішими виявилися представники 5, 2 і 3 шкіл. Найкращу швидкісну витривалість у бігу на 400 і 500 метрів проявили учні загальноосвітніх шкіл номер 1, 2 та 4. За підсумками усіх видів змагань, перемогу вибороли легкоатлети загальноосвітньої школи номер 1. Срібло дісталося другій школі. На третю сходинку п'єдесталу пошани піднялися представники загальноосвітньої школи номер 4. Команди переможців у видах змагань та загальнокомандному заліку нагороджені грамотами управління освіти міської ради. Команда першої школи представлятиме Калуш у травні наступного року на обласному етапі всеукраїнських спортивних ігор «Старти надій». Ну і це була вся інформація. На сьогодні в студії працювала Катерина Арсеній. Дякую вам за увагу. На все добре.